Доброго дня. Маю можливість поспілкуватися. Пік літа. Я думаю, що у вас є питання, які ви зможете донести і до громади, і відповідно тих людей, які задають питання вам. Прошу, можливо, тоді, щоб я не розповідав зайво, запитання, відповідь, так будемо, що у нас був діалог. Давайте про коронавірус, найбільш актуальний. А якщо конкретизувати, то чую поміж лікарями, що скоро це реально буде кому лікувати людей, бо медсестри, лікарі йдуть на самоізоляцію. Залишається мало людей. Як тут бути? Тобто загальна характеристика і конкретно по тих кадрах. Загальна характеристика така, що у нас хворих на коронавірус 40 чоловік. 24 медики. Відповідно, двоє дітей. Така загальна статистика станом на сьогодні на 12 днів. Відносно того, хто буде працювати, ми намагалися, щоб люди, медики, працювали, скажімо, певними змінами, щоб люди між собою не контактували, щоб на випадок того, що хтось захворіє, щоб вони не були між собою контакту. Відповідно, це зона відповідальності головного лікаря і вторинної ланки. Про те, що ви запитали, відповідно, первинна ланка, де ті групи перегування, які беруть ПЛР-тести, відповідно, передають до Львова. От така ситуація. Ми ж розуміємо, що не тільки в Самборі, але й в області, і в Україні, і в світі, скажімо, найбільш, скажімо, вражені категорії людей, це і медики, тому що вони працюють, скажімо, потенційними хворими. Відповідно, навіть з тими, хто безсимптомний, але має захворювання, розносить, скажімо, цю інфекцію. І під ту саму тему, чи отримують медики обіцяні урядом надбавки? Знову таки, компетенція головних лікарів, відповідно, там є своя методика, скажімо, нарахування тих коштів, якщо ми говоримо про 300%, які мають бути, скажімо, до заробітної плати плюс. Відповідно, вони, ще раз кажу, мають там певну свою формулу, це запитання до головних лікарів. Це вони фінансуються не з міського бюджету, а з державного бюджету. А нема такої інформації, що вже почалося рух виплати коштів? Не було? У мене немає. Це внутрішнє, скажімо, первинної вторинної ланки. Тобто, тому що це кошти не з міського бюджету, тому відповідно з Національної служби здоров'я це фінансується, це запитання до головного лікаря. Віктор Ильич, дотепер певна частина самбичан приємно говорить про зустріч там на набережні. Ну, загальне враження, думка така, що вони їм мило було, що міський голова поговорив з ними надзвичайно культурно і роз'яснив ситуацію. Але це один, а друге, яка ситуація з проєктно-кошторисною документацією і чи можливе ще цього року початок хоча б якихось робіт? Бо район звернувся до уряду, щоб там об'єкти, які є по району, по дамбах, зробили, буде яка реакція міста? 45 мільйонів вони просять на продовження будівництва дамби Кружики і Ралівку. Якщо вже я почну зворотню, те, що ви задали, це питання, пане Миколе. Якщо ми говоримо про район, ви знаєте, що є зараз ризик підтоплення близько десятки сіл, скажімо, нижче русла річки Стряж. Відповідно, приблизно така сама картина є і, скажімо, нижче русла Дністра. Відповідно, як там буде приймати, які рішення буде приймати там Кабінет міністрів, скажімо, чи обласна рада спільно з обласною державною адміністрацією, мені невідомо. Якщо говорити по вулиці Набережні, я вам скажу наступне. З 2018 року ми почали звертатися профільний департамент і, відповідно, профільне міністерство екології, тому що річка – це власність держави, відповідно, все, що стосується Набережні. Відповідно, приблизно десь завжди звучало так, що є більш важливіші об'єкти, є більш важливіші справи, почекайте, дофінансуємо. Але мова тоді йшла 18-19 рік про те, щоб зробити укріплення невеликої ділянки берега, для того, щоб стихія не руйнувала його. Відповідно, ми зрозуміли, що це буде, тому що, як завжди, і в Львові, і в Києві бракує грошей, це правда. І тому ми зрозуміли, тільки після того, як у нас буде проєктно-кошторисна документація, відповідно, тоді може бути тільки фінансування. Цього року, у 2020 році, скажімо, ми виділили півмільйона гривень для того, щоб зробити проєктно-кошторисну документацію. Вона зараз на стадії, верніше, вона виконана на стадії проходження державної експертизи. Спілкуючись з людьми, я набрав тих людей, які відповідають, сказали орієнтовно, що це
може бути, скажімо, 15 липня. Після того буде процедура оголошення тендера, це приблизно півтора місяця. І тільки після того, якщо тендер відбудеться, буде переможець, тоді можна думати про те, щоб заключати угоди, але це є одне. Але найголовніше це є те, кошти на фінансування. Якщо буде стояти питання, щоб це може бути тільки співфінансування, тому що місто сам не дасть ради, скажімо, профінансувати такий великий і, скажімо, стратегічно важливий об'єкт, і тому це може бути співфінансування Самбір Львів Київ. Якщо буде стояти питання, значить, то будемо відмовлятися від інших проєктів, які ми планували на 2020 рік, тому що розуміємо, що берег укріплення – це номер один, тому що є загроза, що буде забирати берег, відповідно загроза, ну, скажімо, житлу, скажімо, пошкоджена майна мешканців міста Самбір. От приблизно така ситуація. Я розумію, що люди переживають, тим більше, що дивляться, що, скажімо, відбулося Західна Україна, Франківщина і Закарпаття, якщо брати вже, скажімо, і відповідно мають, скажімо, хвилювання відносно того, щоб не відбулося такого саме. Зрозумів, що десь були накручені, десь перекривали дорогу, по-людськи все розумів, але я їм пояснив, що без процедури нічого відбуватися не може, тому повинна бути процедура. Оце є така. Але паралельно з тим ми спілкуємося з департаментом екології і, значить, надзвичайних ситуацій цивільного захисту, відповідно, щоб після того, як ті всі проблемні моменти в області будуть зняті після повеневі, відповідно, щоб ми повернулися до Самбора і прийшли, щоб до того, як буде вся ця процедура запущена, щоб все-таки укріпити цей проблемний ділянку берега, щоб зняти, скажімо, ризики, що буде руйнуватися далі берег. Тобто ми говоримо про там спецтакі різні заходи, там каміння, сітки там, і все інше, що там фахівці, які, скажімо, мають доступ до того виду роботи, значить, зробили. От дві паралельно, скажімо, такі речі, які відбуваються, але на сьогоднішній день ви знаєте, що в області пошкоджені стільки мостів, затоплені, зруйновані, просто повністю зруйновані будинки, на превеликий жаль, скажімо, на Західній Україні загинули люди. Прошу ще тобі запитати. По вулиці Коновальця, то недалеко від Дністра. Знаю, що гроші виділені, знаю, що 8 липня тендер відбудеться. Чи дотягнеться капітальний ремонт до Сільгосптехніки? Чи тільки до водоканалу на землі в місті? До Сільгосптехніки чи до... Ну, до Сільгосптехніки. Ми маємо вас з виходом на вулиці Шевченка, так? З виходом на вулиці Шевченка, так. Значить, ми зробили проєктно-кошторисну документацію повністю на весь відрізок дороги, починаючи від вулиці Івана Франка, значить, Коновальця з виходом на вулицю Шевченка. Трасу Львів сам де кошти. Відповідно, ми зараз маємо передбачені кошти, що область готова профінансувати, але на при умовах тільки співфінансування 6 мільйонів область, 3 мільйони з міського бюджету. Відповідно, чи вистачить тих коштів, щоб зробити? Ні, тому що, якщо я не помиляюсь, там близько 20 мільйонів є повністю вартість, скажімо, тих робіт по капітальному ремонту дороги, коли вулиця Коновальця. Ми все-таки десь хотіли би, щоб від Івана Франка до цієї ділянки дороги, де є приватні будинки, щоб ми повністю закрили, скажімо, там, де живуть люди, щоб їм було комфортно, тому що там на сьогоднішній день проживати складно через те, що порохи, відповідно, де важка техніка, в основному це для ОНУ, які роботи там в Сівлівській області, в інших областях, в Закарпатській, зокрема, і, відповідно, це є мінімум, який поставили десь, ми, щоб цього року зробити. Як буде з фінансуванням, ви розумієте, що номер один – це є фінансування. Зараз будемо розглядати, скажімо, дохідну частину бюджету за 2020 рік, за перше півріччя. Відповідно, будемо виносити на сесію зміни до бюджету і будемо розуміти, яка у нас картина з фінансуванням. Тому що на сьогоднішній день сказати, як буде, але ми розуміємо чітко, як є вся Львівщина, вся Україна, що не до отримання дохідної частини бюджету ми будемо мати, і ми будемо думати далі, як виходити з цієї ситуації. Але хотіли би, я сказав, щоб цей мінімум, де житловий масив, щоб було все зроблено. Прошу запитання. Я сісую, потім вже колеги. Вичитав я в коментарі Миколи Стародуба про те, що проти Гамера відкрито 8 кримінальних справ, він обов'язково про це розповість. Може, ви не випереджені, скажіть, які справи? Знаєте, я думаю, Микола Стародуб – це хто взагалі? Ну, Микола Стародуб, колега.
Я знаю, Ярослав Стародуб, голова спілки підприємців. Коли Стародуб, якщо маєте на вас, то ще що кандидатом на Так. Воїн добровольець, якщо це той. Той, хто йшов технічним кандидатом від колишньої влади на військового голову, все зрозуміло. Просто правильно сформую, до речі, що ти не зрозумів. Я думаю, що відповідь ви самі зараз будете мати, тому що це трішечки більше, ніж 3 місяці до виборів. Зараз буде спілувати знову-таки, що я думаю, що не 7, а 13 кримінальних проваджень буде, відповідно, що знову буде спілувати ті квартири, які мені покупляли там Мандюк, Денькович, Синютка, Єврейська, Громада, там, Кузняк. Я думаю, такі щось це вже 5 років вони купляють і щось ніяк купити не можуть. Я думаю, що цього таких приблизно речей ще буде дуже багато ближче до місцевих виборів. Я думаю, ви, як люди, які живете в Самборі, дотичні були до тих моментів, ви знаєте, як воно все вилітає. Відповідно, що на превеликий жаль, досить таки грубо для проводити виборчі кампанії. Але можу сказати, що з мого боку бруду нема, не було і не буде. Ніколи не пускався до такого рівня, щоб, скажімо, переходити на якісь там особистості і всі інші речі. Якщо є якісь проблеми, відповідно готові передати. Але слава Богу, місто живе, розвивається, я працюю з своїми колегами, робимо свою роботу. Ну і ще один плані теж соціальних мереж. Міша Бечик написав коментар про те, що депутати нинішнього скликання віддали землю Деньковичу промисловий продуктовий ринок. І поруч подає результати голосування депутатів, які голосували за ділянку на 10-й школі для окремого ринку, то про що ми говорили комунально. Ну таке якесь неспівподібне, скажімо так. Що, яка доля чекає на ту ділянку біля 10-ї школи? Міша Бочик, це те, що має ломбарди в наркоманів скупляє крадене, так? Я не можу сказати. Те, що Міша Бочик, без посади. Це в інтернет-ресурсі було чи не? Так. Ні, ну просто я хотів уточнити, бо є Бочики, є ПП Бочик і ПП Ліля. Це одна сторона. Якщо є Бочик, який має ломбарди, це інша сторона. Розумієте? Тобто тут у нас містечко маленьке і дуже багато таких людей, які хочуть бути дуже на слуху. Але одні і другі я на слуху. Тільки одні, правда, такої категорії, яка скупляє різне крадене і все інше, а інша категорія та що робить неякісні роботи. Інші ППБчик. Але зараз не про це. Відповідно, відносно ринку. Не знаю, що ви там коментували, я не читав, не читаю, не вистачає часу читати різні такі нецікаві речі, але я вам скажу те, що стосовно ринку, що десь на устах є підприємці, як мінімум, які там проводять, скажімо, свою підприємницьку діяльність. Рішення про оренду земельної ділянки, щоб ввести на ринку, було там, якщо не помиляюсь, 17 років тому. Відповідно, є люди, є підприємці, які користуються цією землею. Все інше, ми говорили, сказали, якщо ви вважаєте, що ваші права там десь ущемляють, ви маєте право звернутися до суду. У мене інформація, що вони звернулися до суду. Відповідно, міська рада, наші юристи, скажімо, дали своє обґрунтування. Відповідно, там відбувається судовий процес. Знаю, що там ще не закінчено. Яке буде рішення, не знаю. З суддями не спілкуюся, не збираюся. Відповідно, що стосується, ви сказали, що люди хочуть там ринок, там, де є біля 10-ї школи, так званий комунальний ринок. Відповідно, ми прийняли рішення депутатами, щоб надати цю земельну ділянку під комунальний ринок, тому що розуміємо, що людям потрібно вести свою, скажімо, підприємницьку діяльність, вести торгівлю. Ми запропонували для комунального ринку, ми розуміємо, що всі туди не помістяться, скажімо, але це можна розбити, частина людей буде працювати тут, частина десь в іншому місці. І відповідно такими, скажімо, секторами можна, скажімо, задовольнити потреби людей, скажімо, заробляти, скажімо, на себе, на сім'ю, на родину. Ну, але є пропозиції на ту ділянку, яка біля 10-ї школи? Пропозиції є. Єдине, що там зараз ідуть ще процедурні моменти, там, скажімо, зараз, що стосується землі, потім ще наступне рішення СЕС. Але процедурно ми, скажімо, рухаємося в цьому напрямку. Це будуть депутати ходити на сесію, відповідно, це буде, скажімо, набагато швидше, все буде рухатися, скажімо, до завершення, щоб можна було там взяти і перервати, вести свою діяльність. Прошу ще запитати. Петро Петрович, ну, нема першого заступника і по ЖКГ. Це все навантаження лягає на одну особу, я так думаю. Чи ви серед своїх розподіляє якісь трошки обов'язки, так, тих, що було? Дякую. Немає першого заступника і немає заступника, який відповідав, скажімо, за комунальну сферу ЖКГ.
відповідно, ми свідомо не подаємо пропозиції на те, щоб заповнити ті дві ніші. Перша позиція, що Ігор Йосипович є на лікарняному, і ми вважаємо, що з нашого боку є неетично. Ми бажаємо виздоровити і повернутися до роботи. Далі питання за медиками, реабілітацією. Відповідно, тут, скажімо, ті речі, які Ігор Йосипович повинен змобілізуватися, і медики повинні зробити свою роботу. Але, повторюся, ми, скажімо, з повагою ставимося, очікуємо на нього повернення до роботи, тому ми не збираємося зараз заповнити цю посаду. Що стосується заступника по ЖКГ, так, також є, скажімо, такі потреба тут, щоб була людина, яка за ті речі відповідала, але розуміючи ситуацію, що недовиконання дохідної частини в зв'язку з епідемією і відповідно карантином, те, що підприємці не, і, відповідно, не до кінця можуть, скажімо, себе реалізувати, працювати, сплачувати податки, ми свідомо не заповнюємо цю вакансію. І тому левова частка роботи падає на мене і на моїх колег-заступників Слава Анатолійовича, Юрія Володимировича і Ігоря Володимировича. Але ми домовилися, що це означає прийти на 1,5-2 години пізніше додому, але ми готові це робити. Як бачите, що в нас немає провалів ні фінансовій, скажімо, частині життя міста, і відповідно немає провалів в господарській частині, ви подивитися місто чисте, охайне, і робота виконується якісно. Тому я дякую своїм колегам, тим, яких перерахував, плюс всім відділом управлінням, нашим чотирьом комунальним підприємствам, які, скажімо, розуміють ситуацію і роблять свою роботу з розумінням справи, що є певні проблеми зараз в місті, в області і в країні. Тому я їм дякую за те. Дорож, які вулиці будемо ремонтувати? Бо Падчер є, дощі перейшли, і чи є якісь графіки ремонту вулиць, бодай би Падчер. Сьогодні практично ми маємо перший день робочого тижня і перший день хорошої погоди, скажімо, будний день. 6:30 сьогодні в мене почався робочий день з комунальниками. І сьогодні ми почали роботу вже робити Падчером по вулиці Чайковського. Це якщо брати від колишніх культуварів, чи зараз де є Жужу, і рухатися вниз туди в сторону гімназії. Відповідно, завдання таке, що Падчер робить від центру міста промінчиками, скажімо, зв'язується Котляревського, так? Вулиця Котляревського, Котляревська вулиця. Відповідно, це все йде до вулиці Шухевича, в сторону медколеджа, до Шевченка, Коперніка і відповідно до Волової. Після того у нас робиться вулиця Шухевича, перепрошую, далі Січових стрільців і так далі. На сьогоднішній день ми вже маємо зроблену вулицю Чорновола від Львівського моста до Перемиської вулиці, відповідно Івана Франка. Від Лемківської до зв'язка до Світлофора. Це ті вулиці десь моментами там є такі, скажімо, десь пробіли, тому що стояла техніка, стояли автомобілі, верніше, і, скажімо, ми повторно йти десь в ранковий час або вечір, де не буде автомобілів, там потрібно буде ті речі доробити. Завдання стоїть наступне. І воно абсолютно переконане, що буде виконано. Що всі вулиці, асфальтовані в місті Самборі, повинні бути зроблені, як мінімум, там, де є ямковий ремонт Падчером, де є, скажімо, потреба, відразу кажу, це вулиця Шухевича на самому перехресті. Там буде вирізатися повністю карта і робитися повністю капітальний ремонт, якийсь там 1,20 метрів, тому що там немає що ремонтувати. Там були прориви старих трубопроводу, відповідно, там робили заміну на новий, і там потрібно ці відрізок роботи зробити якісно, поставити нове, скажімо, асфальтне покриття. Що стосується ґрунтових доріг, а вони у нас є, тому що дехто дивується, що в Самборі 21 століття ще є ґрунтові дороги. Так, вони є. І вони є не тільки в нас, а в Львівській області і в Україні. Відповідно, там буде йти грейдер і буде проводити щебівання. Єдиний мінус таких робіт, що, скажімо, це не є, скажімо, довготривало, що там не проходить період часу, особливо дощі. Відповідно, після того, коли повторно це все робити. Це те, що стосується доріг. Капітальний ремонт, ви сказали, що ми будемо робити вулиця Коновальця. І ще в нас є три вулиці, ми думаємо, що все-таки Заміска. Далі будемо ще визначатися, скажімо, по яких вулицях буде капітальний ремонт. Але плюс ще буде прибудинкові території, це йде асфальтне покриття і бруківка. Це вже що стосується прибудинкових територій. Прошу ще запитати. А вулиця Корольова там до завершення? Ми я ж не просто сказав за міську, ми зробили частину дороги, але не доробили, тому що, скажімо, прав фінансування. Можна робити було 2-3 вулиці, скажімо, в одному мікрорайоні і все, але ми хотіли все-таки, щоб люди, які живуть
центральні частини міста на окраїнах, окремо чотири частини, скажімо, окраїни. Якщо брати від центру, ми хотіли, щоб кожна частина міста зрозуміла, що ми поступово рухаємося, будемо робити не тільки, скажімо, центр, а будемо робити і, скажімо, ті речі, які віддали до центру. І тому ми це робили свідомо. Бо дехто каже, чому не доробили вулицю Вологодську. Тому що зробити вулицю Вологодську, то ми відмовилися від інших проєктів. Ми сказали, ми тут робимо частину, щоб було зручно школа, церква. Відповідно, робимо там відрізок, що стосується школи церкви біля 4-ї школи вулиці Снігурської, такими, скажімо, відрізками будемо робитися. Тому документація є. Зараз номер один це є фінансування, і ми, скажімо, будемо це поступово, скажімо, ті відрізки закривати більше і більше. Але щоб зробити всі вулиці відразу, я би хотів, але так воно, наприклад, вже не буде. Відносно відразу бачите, бо стоїть питання зараз, якщо ви звернули увагу, ми почали робити відновлення фасаду в центрі міста наступного будинку. Якщо б відбула сесія два тижні тому, ми б вже оголосили тендер, вже практично пройшло два тижні процедури тендерної, і ми б рухалися далі, тому що стоїть завдання, щоб вся ця лицева сторона в центрі міста на площі Ринок повинна бути зроблена з відновленою фасадою. Це мінімум, скажімо, до закінчення літа. Але зараз, кажу процедурно, все залежить зараз не від нас, а від депутатського корпусу, щоб вони зрозуміли, що ми повинні працювати на людей, на місто, де вони обиралися, і відповідно голосувати за ті питання, щоб місто могло жити і працювати. Чи упорядковуєте єврейське кладовище? Там якісь роботи ведуться? Чи ми упорядковуємо, так? Ну та чи ви дотичні, чи ви якісь спорт? Значить, ті святкування, які вшановуємо загиблих героїв, ми вшановуємо всіх на площі пам'яті, на площі героїв АТО сучасності, відповідно загиблих Другій світовій війні, відповідно, військових, які захоронені на території єврейського кладовища. Відповідно, з такого, скажімо, поточного благоустрою, скажімо, там підкошення трави, там, побілка, там, якісь підремонтувати ті речі, що потребуються, ми робимо систематично. Якісь масштабні роботи, це ви знаєте, що проєкт, який взялась фінансувати, скажімо, власне, єврейська громада, відповідно, це є, скажімо, але будуть вони їхні зобов'язання. Ми зараз то саме, що в цілій Україні проблема, скажімо, з коронавірусом, ми, скажімо, не дозволом пересування, скажімо, ви знаєте, що донедавна не ходили ні автобуси, ні поїзди в Україні. Відповідно, оті всі процеси вони затягнулися через те, вже півроку фактично не можна, скажімо, зробити поступ вперед в цьому питанні. Єдина радість від коронавірусу. Юрій Петрович, чи маєте проблеми з освітою? Бо 1 липня, як було анонсовано, має відбутися скорочення вчителів пенсіонерів, відповідно директорів. Чи хтось звертається, як ті процеси взагалі відбуваються? Проблеми з освітою не маємо. Мали спілкування з директорами шкіл. Вони, відповідно, мали провести спілкування зі своїми всіма працівниками, скажімо, викладацьким чи вчительським складом. Нове законодавство передбачає, що всі повинні перейти на контрактну, скажімо, форму, скажімо, заключення договорів по контракту. Директори – це 6 років, вчителі і пенсіонери – це 1 рік. Але ризиків тут немає жодних, тому що всі, згідно тих законодавських норм, повинні заключити договор. А вже по закінченню контракту, скажімо, якщо ми говоримо про пенсіонерів – це є рік, якщо ми говоримо про директорів – це 6 років, відповідно, після того вже буде переглядатися питання, чи продовжиться контракт, чи не продовжиться. Відповідно, це буде, знову-таки, є певна процедура, але, скажімо, люди спокійно можуть працювати. Директор першої школи залишається на пенсійний рік? Запитання, поки що в мене немає такої інформації, це все компетенції відділу освіти. Ви знаєте, що в нас децентралізація школи, відповідно, вони самостійні і так далі, і так далі. І я не втручаюсь в цю роботу, тому що з цієї зони відповідальності, скажімо, відділу освіти. Але знаю, що ніби станом на сьогодні директори, бо там ми з ними тут спілкувалися, була більша частина вчителів. Перепрошую директорів самих шкіл, відповідно, вони хотіли, щоб це було не контрактом. Скажімо, можливо, і так, але це запитання не до нас, а до тих людей, які приймали закон, тобто до Верховної Ради. Тобто таке у нас... Ну, відділ освіти переселився вже, так, з інформації? І ті двері, про які писали, не вкрали, їх реставрували. Я думаю, що ближчим часом, як там будуть завершені ті всі роботи, ми запросимо вас, щоб ви могли подивитися, поспілкуватися і, скажімо, подивитися, з якого занедбаного приміщення, скажімо, що ми змогли зробити, як виглядає, скажімо, зараз це приміщення. Залишається номер один, тому що внутрішні роботи фактично у нас не рухаються, і все гаразд, залишиться, скажімо,
ще фасад і частково перекриття цієї будівлі. Не знаю, будемо дивитися, я давав також доручення, щоб подивитися, чи ми зможемо, маючи якийсь резерв. У нас фактично, можливо, трішечки буде фінансовий резерв в освіті, в зв'язку з тим, що не на повну потужність у нас все працює. Тому що, ви знаєте, і школи, і садочки, скажімо, не працювали через карантин. Якщо буде фінансовий резерв, будемо дивитися і можливість, щоб тільки було юридично це все правильно, що, можливо, ви кошти спрямували на те, щоб зробити фасад цього відділу освіти, де, скажімо, буде у нас і адмінкорпус, плюс спортивна школа, і інші, скажімо, там структурні підрозділи будуть розміщені. Якщо вже зачіпив за фасади, я хотів сказати, що мали розмову ми із депутатом Верховної Ради. Ви зараз зрозумієте, чому. Тому що ви знаєте, що були виділені урядом кошти на соціально-економічний розвиток для депутатів Верховної Ради. Відповідно, номер один, ми погодили спільно, що номер один залишається в нас, це є Народний дім. Ви бачите, що, скажімо, за нашої каденції спільної роботи зараз площа для Народного дому Одеси Курбаса, її називаємо, вона виглядає гарно. Пристойно, відповідно, стоїть питання номер один зараз дах і фасад, а вже пізніше внутрішні роботи. Проєктно-кошторисна документація є, яка пройшла державну експертизу, і тому погодили з депутатами Верховної Ради, що першочергово зробити накриття, перекрити дах і відповідно зробити оновлення фасаду. Тому після того можна рухатися, скажімо, внутрішні ті роботи. Таку ми розмову мали вчора, і відповідно на тому ми зупинилися. На другому плані, але не менш важливіше, я думаю, щоб це буде йти паралельно, це є перекриття даху гімназії, і відповідно ті роботи, що стосуються фасаду і заміни вікон, і плюс перекриття даху музичної школи. Я кажу, я не кажу, що це має бути спочатку Народний дім, але це паралельно. Але, скажімо, для міста це є, скажімо, такі три важливі об'єкти: перекриття даху і фасаду, і, скажімо, не розберігаючи вікна, щоб було тепліше вікон, скажімо, під час. Ви мали до вас народного депутата Лопушанського? Депутата від нашого округу. Я вийшов з ініціативою, тому що, каже Андрій Ярославович, значить, знаю, що є кошти, я розумію, що є округ і інші міста, але, скажімо, незважаючи на те, що десь там більше-менше осіб було набрано, але, скажімо, це все-таки люди, де ви несете відповідальність, скажімо, за це місто. Я ж не кажу, наприклад, як міський голова, що ми не будемо там робити, бо хтось там голосував, що не голосував. І це наше місто, зона відповідальності наших моїх колег по, скажімо, по роботі, ми робимо все в місті, де нам дозволяє фінансові ресурси, відповідно спільна якась там стратегія, як воно мало виглядати. А стосовно очисних споруд мови не вели? Відносно очисних споруд ми вели мову, але я голосно про це не хочу зараз сказати, тому що ви знаєте, що вже 29 чи 30 років, як мінімум, незалежної України ведуть мову про очисні споруди місця саме. Що відбулося наступним чином, була тут розмова в цій залі. Приїжджали люди, які потенційні інвестори, вони зацікавили, що вони би хотіли в цьому напрямку рухатися. Ми їм сказали, якщо йде мова про те, щоб тільки зробити проєктно-кошторисну документацію і більше нічого не рухатись, то нам це не цікаво, нам потрібен реальний поступ вперед. Відповідно, вони вивчають це питання, і щоб не бути голослівними, домовили, що якщо все буде гаразд, то тоді вони беруть, скажімо, фінансування на себе, там проєктно-кошторисну документацію, бо є різних технічних моментів, що з тим пов'язано. Але наскільки це буде, ви знаєте, людей є багато, просто поговорити, але, скажімо, коли ми повертаємося до справи, бажаючих мало. Знову-таки, як і берегове укріплення, скажімо, очисні споруди, це є цей проєкт, який місто 100% самотужки навіть з областю не витягне. Це потрібно знову-таки місто, область і фінансування з державного бюджету. Тому, але ми бачимо, що все, що стосується берегового укріплення, наприклад, і очисних споруд, це все стосується екології, і природних надр, і ресурсів. І тому там є зараз достатньо жорстке, скажімо, законодавство, відповідно, там відбувалися зміни, тому проєктно-кошторисна документація так довго виготовляється, бо там зміни були до закону. Відповідно, вносили зміни, і я думаю, що держава зобов'язана повернутися обличчям до тієї проблеми, тому що по-іншому це все буде плачевно. Ви бачите, що робиться на зверху лісів, з повінями, відповідно, це саме стосується річок, і, скажімо, щоб ми не забруднювали, скажімо, правильно проводили. А чи вам відомо про те, що планується ліквідувати управління водного господарства на фоні тих всіх катаклізмів? Чи ви щось лобіюєте? Управління водного господарства не є в структурі міської ради. Відповідно, воно але все одно дотичні, бо зараз річка Дністер. Воно не є в структурі, не є в підпорядкуванні міської ради. Це є, скажімо, ті люди, які, скажімо, працюють в структурі області.
і Київ, відповідно, ми не маємо впливу, ми можемо тільки як замовники замовляти в них там певні речі, що стосуються очистки там, річки Дубрів, Камлинівка і відповідно Дністра. Тільки ті речі, які ми можемо їх замовляти. Що стосується їх закриття чи не закриття, я думаю, там питання не до нас. Я не думаю, що просто закриють нічого нового не зроблять. Я думаю, що мало би бути, скажімо, якщо закривають, більш якась можливо структура, яка би, скажімо, більш швидко реагувала, більш мобільно на ті речі, не доводила такі речі. Але яка там ситуація, не можу сказати. А це не наше підприємство, не місто. Ми так зрозуміло будете балотуватися на наступну каденцію. І чи знаєте ви своїх опонентів вже хоча б? Я хотів трохи, не перепрошую, інше поставити питання. Дехто сумнівається, раніше боїться, якщо підограма, то він є потенційний переможець. Продовження. Зрозуміло. Офіційно, що з виборчої кампанії не почалася. Чекаємо, як буде, почнеться виборча кампанія. І я вам не скажу, чи нового те, що казав в перші місяці своєї роботи, коли задавали журналістам запитання, що ви з першого дня, коли сіли це крісло, то не думати про наступні вибори. Ні. Я дотримуюсь такої думки, яка є в світі, що хороші люди, так кажуть, політики хороші. Тому що політики кажуть, що думати повинні про вибори, а хороші політики кажуть, що з наступний день після виборів потрібно думати про майбутнє покоління. Тому це все, що ми робимо в місті, ми хочемо, щоб місто було, скажімо, доглянуте, охайне. Ви бачите, що ми зробили акцент на молоді, дітях, тому що, ви бачите, це стосується не тільки спортивних майданчиків, спортзалів і стадіонів, а це є і музична школа, школа вжиткового мистецтва і так далі. Відповідно, ми хочемо, щоб місто розвивалося, тому ми зробимо акцент на дітях, на інфраструктурі міста. І тому почнеться виборча кампанія, будемо спільно з колегами спілкуватися, думати, відповідно зважувати, скажімо, як ми рухаємося далі в виборчій кампанії. Але зараз працюємо на місто, робимо роботу, а я думаю, люди самі повинні десь бачити і оцінити, хто скільки зробив з міських голів за свою каденцію, і потім прийде час виборів будуть визначатися. Юрій Вікторович, Микола Леонідович сказав, що позитивно люди відреагували на ваш візит на вулицю Набережну, на те, що виникаєте в ситуацію. А чому ви не прозвітували за попередні два роки? Ну, не вийшли до людей з таким спілкуванням про роботу, ви обіцяли, що ви будете з людьми спілкуватися і робити звіти перед громадою? Ну, дивіться, по великому рахунку ви ж мали би таке запитання навіть задавати, тому що звіт перед громадою я готовий зробити і готовий його робити, але, скажімо, зайшла ситуація з коронавірусом. У мене немає жодних проблем спілкуватися з людьми на вулиці Набережній, на вулиці Шевченка. Останнім часом, де я був з учасниками, були готово в сесійній залі, які прийшли. Тобто проблем спілкування немає. І звіт зробити, повірте, що це я звіт щодня роблю, скажімо, в місті, і звіт готовий зробити по людях, наші народному домі чи на стадіоні. Знаєте, як покласити стадіон, так стадіон. Так. Ні, ну просто люди такі запитання задають, тому що тоді, будь ласка, в засобах масової інформації дайте відповідь, що як тільки стабілізується ситуація і буде дозволено проводити ці масові заходи, відповідно буде звіт народного дому. Тобто тут все залишається в силі, питання тільки, скажімо, щоб дозволяла нам та ситуація, яка є. Я б хотів, щоб вона чітко швидше закінчилась, і ми нормально могли жити і спілкуватися без масок, і так повинно бути, щоб ми могли одну руку потиснути, навіть обняти, відповідно, а не так, як ми зараз з обережністю дивимося один одного. Тому по звіту, ще раз кажу, тільки буде, скажімо, можливість, буде звіт. Ну, а ми вам... Я більше вам скажу, що ну, те, що стосується, чи ми були готові, так, ми готові були до звіту, у нас є і відеоролик, у нас є, скажімо, всі цифри. Так, Олена Анатолійовна, є все. Тобто, те, що навіть за 5 років можу сказати готові. Є за 5 років, є за, за минулий рік, але, скажімо, ситуація така, повторюся, що тобто, ми готувалися до звіту, була визначена дата, але ми її перенесли, і так воно йде від квітня місяця, ми так думаємо, що перенесемо на місяць, а воно чомусь зміщається, маємо сьогодні 6 років, зміщається. Тому немає жодної проблеми. Здавати звіт в онлайн-режимі, мені це не подобається. Знімати якісь відосики, мені це не подобається. Я хочу живе спілкування з людьми. І те, що ви кажете, коли були на набережні, я не переживав те, що там хвороба, не переживав на Шевченка, де було понад 100 людей. Не переживав учасників бойових дій, я з ними спілкувався. Те, що ми постояли, скажімо, зараз очікували на нашу зустріч, я також з людьми з ринку спілкувався і пояснював, яка ситуація, як далі рухатись по процедурі.
що ще стояло запитання відносно того, що їм зараз забороняють торгувати на тротуарах. Я питаю, раз є дозволи? Ні. Те, що немає дозволів, є стихійна торгівля, вона є заборонена. Крапка. Якщо ми говоримо проїхати з містом, я скажу, що місто є чисте. Якщо десь хтось бачить, що є неохайно, прошу звертатися до мене або до моїх колег, ми будемо реагувати. Але якщо їхати, скажімо, від Мрела до Стрілковицького моста, то місто є чисто. Але найбільша проблема ділянка – це є від світлофора або від першого кільця до другого кільця. Тобто від світлофора одного біля Соли до світлофора біля Тисячі Дрібниць. Тому що оця стихійна торгівля – це все, що вони залишають після себе. І воно в такому страшному, скажімо, ганебному стані є до ранку, коли комунальники прибираються, і неприпустимо. Тому завдання отримали комунальники. Або там буде порядок, або вони будуть це прибирати, скажімо, вільний від роботи час і безкоштовно. Місто за це платити не буде. Тому зараз почали спільно з поліцією наводити порядок, щоб не було стихійних торгівлі. Як людей, я розумію, в кожній сім'ї родини, але процедуру ніхто не відміняв. Заявка, ЦНАПик на те, щоб вести свою діяльність. Відповідно, погодження земельників, архітектури і, скажімо, якщо стоїть питання там, на деяких випадках, це є поліція, тому що це є близько до відповідної частини. Якщо ті самі моменти погодження, виконком голосує, люди отримують дозвола, заключають договори на вивезення побутових відходів, відповідно, там повинен бути чистий порядок і після того почне вести свою діяльність. Все інше – це є стихійна перевірна та пресекація. Вікторович, коротко про футбол і стан стадіону. Дякую. Це питання таке, яке зараз фактично нас турбує відносно, я почну з воротнього напрямку, відносно стадіону. На сьогоднішній день ви бачите, що вже другий поверх будується, скажімо, оцієї трибуни, ну, скажімо, де є, буде інфраструктура для футболістів, а там мають бути роздягання, душеві. Відповідно, другий поверх, там, де будуть суддійська, тренерська і, відповідно, клас для тактичної підготовки спортсменів і плюс невеличкий кімнатка, музей Лева Проваска. Така була домовленість. Відповідно, ми спілкували з головою ОДА і так десь одна ті речі всі погодили. Що стосується трибун, западні, ви бачите, там ті трибуни також вже є. Зараз стоїть питання з демонтажу цієї будівлі, старої будівлі, яка є від вулиці Коперника. Щоб її демонтувати, нам потрібна річна сесія міської ради. Знову таки, ми впираємося те, щоб цю процедуру запустити, тому що там повинна піти важка техніка, яка буде, скажімо, робити з'їзди з двох сторін, щоб робити ті трибуни з лівої і з правої сторони. Далі, якщо по роботах, ви бачите, що вже там будуються два туалети, щоб в нас буде культурно, щоб люди зможуть до футбольного матчу чи в перелі футбольного матчу сходити по своїх потребах, де буде все так, як повинно бути в цивілізованих країнах, в цивілізованому місті. І тому роботи ведуться. Ми очікуємо зараз на 3 мільйони гривень фінансування з обласного бюджету. Якщо чесно, я не сподівався, що все-таки нам вдасться це зрушити з місця. Все-таки ми передбачили з міського бюджету 3 мільйони гривень. Я дякую депутатам, які підтримали мою ініціативу, і ті, на які кошти ми передбачили. Але якщо це зараз піде до фінансування з області плюс з центрального державного бюджету, то ми роботи зможемо робити, скажімо, набагато швидше. У нас щотижня відбуваються наради в такому форматі. Замовники, тобто ми як місто, підрядники, проєктанти і відповідно технологи. Тому що ви розумієте, в ході роботи завжди виникають якісь моменти, і відповідно потрібно дуже швидко на ті речі реагувати. Тому щотижня у нас відбувається така нарада, де ми швидко говоримо щодо роботи обов'язку. Підрядник готовий, як будуть зроблені ті всі, скажімо, підготовчі роботи, навіть дві зміни проводити звалювані роботи, що стосується конструкцій металевих і так далі. Тобто, щоб ті роботи були зроблені. Знаєте, що, скажімо, завдання було, десь для нас стояла така дата, це 1 жовтня. Фактично, цілий травень і цілий червень. Скажімо, погодні умови ви бачили, які були, скажімо, жахливі, вони не давали дуже можливості, скажімо, десь чіткого там десь бігали якісь, ну, на мене так не цілком адекватні люди з відеокамерою знімали, навіщо там будують стадіон. Ми сказали, що стадіон буде будуватися, роботи в місті будуть робитися, тобто дороги, тротуари, клумби, фасади, все буде робитися. І ми продовжуємо, скажімо, розвивати інфраструктуру міста. І тому по стадіону зараз є номер один, щоб погодити всі моменти, що очікуємо додаткового цього фінансування і в повну. І номер один, щоб демонтувати цю будівлю, яка заважає фактично зайти великі та габаритні техніки.
техніці в повному масштабі робити ті всі роботи. От така ситуація по стадіону. Ну і переважно за команду. Так, дякую, пане Микола, за команду. Минулого тижня з Юрієм Володимировичем ми зустрічалися з секретарем ради з тренером Володимиром Ярославовичем Підкипником. Ми були в Львові, спеціально по тому питанню їхали, мали зустріч. Станом на сьогодні фактично проводяться, скажімо, так, проводились тренування на відкритому повітрі. Відповідно, команда є в тонусі. Навіть проводили, скажімо, контрольні матчі, скажімо, в рамках дозволено, скажімо, тими карантинними обмеженнями. Відповідно, команда готова, скажімо, до старту футбольного сезону. Ми очікували, що футбольний сезон почнеться 1 липня. Знаєте, що Федерація футболу Львівщини, скажімо, перенесла, скажімо, це питання розгляд до першого засідання виконкому повинно бути 20 липня. Якщо вони повинні прийняти рішення, чи почнеться чемпіонат 9 серпня. Якщо 9 серпня чемпіонат не розпочнеться, я думаю, що він вже і не розпочнеться. Тому що є люди, скажімо, функціонери футбольні, які вирішують, що можливо зробити по спрощеній процедурі, скажімо, зіграти там тільки декілька матчів. Наскільки це цікаво буде, скажімо, містам, командам, поки що важко сказати. Але очікуємо їхнє рішення, тоді будемо приймати рішення на. Це по футболістах. Те, що стосується по футбольному полі. Ми розуміємо, що зараз іде реконструкція стадіону, тому проводити футбольні матчі буде неможливо. І тому стоїть питання, значить, про оренду футбольного поля, де буде грати домашні матчі самбірська команда, якщо розпочнеться чемпіонат. Ось, але залишаємо це питання відкритим до 20 липня, тоді після того будемо визначатися варіанти, розглядаються різні. Розглядали наших сусідів тут на Старій Самбірщині, розглядали варіанти, скажімо, тут ближче до Львова, тому, але щоб знімати все на відео і відповідно давати потім онлайн-трансляції або давати звіти футбольного матчу. Це на випадок, якщо ми не будемо розпочнеться чемпіонат, а ігри не будуть відбуватися місце саме. І тому тут ситуація зовсім не зрозуміла ні для області, ні для всієї України, скажімо, для таких аматорських прем'єр-ліг обласних. Але тренер запевнив нашу команду функціонально до чемпіонату готова. Більше-менше, ну, зрозуміло, що ігрової практики не достатньо. Якщо говорити по футболістах, скажімо, є в нас і місцеві футболісти. По тих чи інших причинах, переважно, я так думаю, що це стосується фінансів, хтось собі шукав десь місце в інших командах, тому що людський фактор, хтось шукає там, де можливо більше заплатять, і пішли в інші міста області. Ми сказали, що ми команда є не яка фінансується не бізнесом, а, скажімо, муніципальна команда, тобто фінансується з міського бюджету. Відповідно, ми сказали, яке може бути фінансування, якщо комусь підходить, тоді ми рухаємося далі. Тренеру це все підходить, футболісти, які залишилися, вони також готові на таких умовах співпрацювати з містом. Ну, така ситуація. Я останнє, що при розмові з підкипником Ярославовичем, ми погодили, що навіть якщо чемпіонат не відбудеться, це дуже важливо, то підхід його до тренерської роботи з помічником Литовичем Юрієм. Відповідно, його ставлення до футболу мені особисто імпонує, людина, яка не є далека від спорту. І, відповідно, ми домовилися, що ми би хотіли зберегти нашу співпрацю. І, скажімо, незалежно від того, якщо не почнеться чемпіонат, ми б хотіли, щоб, скажімо, з наступного року, а ми сподіваємося, що десь все буде гаразд в світі і в Україні. І, відповідно, ми б хотіли бачити його, скажімо, з командою на нашому новому стадіоні. Це буде красиві крісла, це має бути новий газон, нові доріжки, новий сектор для стрибків в довжину, для пляжного волейболу і так далі. І на такому стадіоні буде приємно грати і футболістам, і тренерам, скажімо, тренувати команду. Тобто такі в нас є домовленості стане на сьогоднішній день. Що стосується там інших моментів, то дочекаємося додатку себе. Я прошу ще запитати. Буде утворена ОТГ Самбірська, якою ви бачите, і чи якісь ведуться перемовини з Крілковичем, і яке подальше існування? Якою я бачу Самбірську ОТГ майбутнє? Ну, точно не таким, як там десь хтось вже вішає, що комусь там потрібний господар, чи там пише, якийсь пише там вже якась реклама, що в Самбірській громаді потрібен господар. Але ми бачимо, що ми не можемо розділяти місто і, скажімо, і територію, яка є, скажімо, Стрілковицька, сьогоднішня Стрілковицька сільська рада, хоча розуміємо, що певна специфіка, скажімо, є трішечки відмінності в роботі, але розуміємо, що як Стрілкович, так, мабуть, і ця сторона Ралівки, вони достатньо інтегровані, скажімо, вже в місто, тому що дуже велика кількість людей працює.
працюю в місті Самборі, відповідно бачить, як місто живе і розвивається. Я думаю, що як відбудуться вибори, ті люди, які будуть працювати, якщо йде мова про мене, наприклад, це має бути розуміння бюджету самбірської громади, чесний розподіл, скажімо, з тим, щоб розвивалася інфраструктура міста і інфраструктура Стрілкович, Дубрівки і Баньович. Відповідно, тільки розуміння, скажімо, тих всіх проблем, скажімо, ще раз повторюся, чесно розподілення бюджету, щоб розвивалася інфраструктура повністю всіх тих частин нашого міста. Хоча, може, потім, скажімо, великою, тої самбірської ОТГ, самбірської громади. Відносно перемовин, ви знаєте, хтось там вже їздить, з кимось про щось домовляється, не знаю, там якийсь когось щось переконує, хтось когось просить, там, голосуйте за мене. Я, як міський голова, роблю свою роботу. Я ніколи нікого не просив попередніх виборів за мене голосувати. Я тільки казав, якщо я стану міським головою, що я буду робити так, так і так. Як вийшло у мене як міського голови, мабуть, це будуть оцінювати люди, які живуть в самбірських мікрорайонах, скажімо там, Чорногола, Володимира Великого, Івана Франка, Коперника, Шухєвича, Героїв Крут і так далі. І Шевченка, тому я думаю, це буде дивитися оцінювати. А може варто все-таки оприлюднити хоча б якісь дані ЗМІ офіційно від вас? От що зроблено міською радою? Бо люди і ніби бачать, і не бачать. Знаєте, а коли конкретизувати, це зовсім знаєте, ми щодня так, чи щотижня даємо інформацію відносно того, що ми робимо. У нас немає жодного інформуємо, але якщо хтось не прочитав, ми знаємо, що ви в засобах інформації пишете, скажімо, описуєте те, що було зроблено, десь трішечки пишете те, що ще не зроблено. Це і нормально, бо, скажімо, ми не можемо, скажімо, тих там все бачити, десь ті відказки, ми намагаємося на них реагувати. Відповідно, люди просто повинні читати, хтось друковані в засобі інформації, хтось, скажімо, інтернет-ресурс, хтось радіо, хтось, можливо, телебачення, відповідно, десь кожен черпати інформацію, а хтось просто дивитися, як місто виглядає і де робиться нові роботи. Коли буде знову такі звіти, про які ми вже дали розмову, ми ще раз будемо говорити, нагадувати, але щоб спеціально це, скажімо, показувати, це наше завдання зробити роботу, а не цілий час показувати, що було зроблено там, там чи там. Ми зробили роботу і рухаємося далі. У нас є нові завдання, нові виклики. Та як на мене, коронавірус, нервове укріплення, те, що зараз відбувається, це є такі виклики, які трішечки забирають у нас більше часу і, скажімо, фінансового ресурсу, щоб на ті речі, скажімо, відреагувати ефективно. Але буде виборча компанія, будемо, скажімо, вести тоді вже її, скажімо, по всіх тих, скажімо, згідно закону виборчої кампанії. Зараз робочі моменти, ми спілкуємося із Шиховичем, головодіючим головою сільської ради, спілкуємося з людьми, які є в земельній комісії по погодженням меж, спільно з секретарем ради. Тобто це робота, яка ведеться і з Бабинською ОТГ, і Стрілковицькою сільською радою, відповідно, Бістрівською ОТГ, і, скажімо, зі сторони сіл Ралівка. Але це, скажімо, буденна робота, коли ми робимо. І це, я не вважаю, що це якісь перемовини, це рутина, буденна робота. І там немає місця політики, жодні моменти політичні ми не обговорили з тими людьми. Ні Шихович, ні Станінчин, якщо ви говорите про Стрілкович. А скільки на коронавірус ви з міського бюджету надали коштів? На ту ж Рудківську лікарню? Скільки коштів надійшло з міського бюджету? Ми куди? Я вам поверну розмову в іншу сторону. Дивіться, станом на зараз, значить, обласна комісія КБНС озвучила, що місто Самбір повинно готуватися до того, щоб приймати хворих на коронавірус. Тільки питання зараз, якщо ми говоримо про львівські лікарні, і, скажімо, першої хвилі, і якщо говоримо про лікарні другої хвилі Стебник і Трутки, то вони мали мінімум 2-3 місяці, скажімо, щоб підготуватися до цього. Ну, зараз це виглядає трішки так, що часу практично немає. Там, скажімо, лікарні вже є достатньо наповнені і не справляються, скажімо, з тими людьми, які потребують госпіталізації, відповідно, практично часу у нас дуже немає. І тому зараз знову такі зміни до бюджету, нам потрібно буде рухатись далі, щоб, скажімо, передбачити ті кошти. І першочергово це те, що стосується, скажімо, вентиляції, штучної вентиляції легень, відповідно, кисню, це номер один для того, щоб приймати хворих на коронавірус. Тому питання зараз до депутатського корпусу, тому що у мене в міського голови, ви знаєте, немає окремого механізму, щоб, скажімо, перенаправити фінансові кошти кудись в інше місце, навіть при потребі, на що це реально. Тому це депутати, які повинні сісти, прийти на сесію, обговорити і рухатись далі зміни до бюджету, щоб медики мали достатньо фінансування і підготуватися до, скажімо, того, що можуть бути хворі на коронавірус.
Перше, коротке питання, коротка відповідь. Я зеркну на годину. Все нормально. Попри всі поточні такі складні, менш складні проблеми, які вирішуються щодня, ми наближаємося до дня народження міста Самбора. Чи вже підходила розмова на таку тему, а якщо є, чи в якому форматі ми будемо? Значить, ситуація наступна. Поки що діють жорсткі оті карантинні заходи в області і в місті Самбора. Відповідно, якщо говорити, а я приведу відразу приклад, що наші сусіди і наші міста-партнери, ми говоримо зараз про Польщу, про Словаччину, відповідно, місто Ясло, місто Врану, відповідно, ми їх привітали з Днем міста, побажали їм успіху, процвітання їхнім містам, їхній країні, наших партнерів, відповідно, а вони нам подякували і перепросили через те, що вони не можуть нас запросити, як своїх партнерів, на святкування таких визначних дат. Це є перше. Друге, що День міста Самбора, а це ми говоримо комплексно, ми говоримо завжди, що це у нас є День Незалежності, а потім День міста Самбора. Такі дві визначні дати в році. І відповідно будемо очікувати, якщо буде, бо, скажімо, всі будуть здорові, буде знято ті обмеження, то я вважаю, що День міста Самбора повинен бути так, як завжди був за 4 попередні роки. Це перше. Ви знаєте, що це було і хороші гурти, і хороша програма, і, скажімо, всі люди були задоволені, особливо діти. І тому, дехто там каже про фінансування, бо хтось бавиться вже там наче піар передвиборчий, каже, що ті кошти, 250 тисяч гривень, які передбачені на День міста, що краще дати кудись там медикам чи ще комусь. І ми вже проводили цей приклад і пояснюємо, скажімо, якщо взяти ті кошти розбити на всіх мешканців міста Самбора, це виходить, як у нас там входить порядку 11-13 гривень. Я задаю запитання, чи кожен самбірчан, який живе в нашому місті, чи вартує там 11-14, я хочу зараз не помилитися, тому що там трішечки цифри є. Значить, візьмемо, давайте навіть візьмемо 15 гривень, візьмемо до максимуму. Чи вартує кожна людина, яка живе в місті Самбора, на те, щоб 15 гривень в рік відсвяткувати дату народження нашого міста? Я думаю, що вартує. І тому місто тих 200 з лишком тисяч може собі дозволити абсолютно безболісно. І це є не просто так, це є дата, де ми запрошуємо наших партнерів, це є наші діти. Ви бачите, як багато людей є на площах. Які колективи приїжджають, починаючи від п'ятниці, це і весільні музики, люди хочуть, це вже є постійні фестивалі, які вже люди звикли, що в Самборі відбувається гарно, цікаво, відповідно, люди тут відпочивають. Це відпочинок перед усім. І ми вчимо людей культури, ми вчимо людей мати хороший смак. Ви знаєте, які гурти приїжджали, це Антитіла, Без обмежень, Друга ріка і Скай. Це топові гурти України. Відповідно, я не хочу зараз відкривати таку таємницю, з ким ми вели перемовини, щоб цього року вони могли приїхати. Але поки що все під знаком запитання. Якщо будемо живі здорові, День міста буде, так як був попередні 4 роки. Я думаю, всім буде цікаво і діти особливо. Але будемо очікувати, яка ситуація буде в області в Україні в Самборі. Прошу ще запитання. Має? Може, би ті антитіла привезли, щоб розсіяли на всіх антитіла, щоб не нам знаєте, мабуть, вони і розсіяли, і, мабуть, Самбір наш любить Бог, що, слава Богу, в нас немає людей, які, скажімо, є важкі, і слава Богу, що у нас всі живі, і ми сподіваємося, що ті люди, ми будемо говорити про те, що люди виздоровлюють, і ця цифра буде зменшуватися, тобто ми будемо мати статистику, скільки було захворіло, і скільки ми маємо тих, що виздоровили. І слава Богу, що в нас всі живі і здорові, скажімо, і не є така критична ситуація. Але мусимо всі бути обережні, дотримувати цих таких норм. Я знаю, що всім вже це набридло, але є така ситуація, що мусимо. Скажімо, нас кажуть християни і українці, що бережемо, Бог береже. Тому спільно працюємо, відпочиваємо, дотримуємося тих норм, сподіваємося, що ближчим часом вийдемо з цієї ситуації і будемо живі і здорові, будемо святкувати День міста, День незалежності нашої країни. Всім дякуємо, до побачення.